Зведуть у Львові ще одне житло в історичному ареалі на вулиці Личаківській. На 5 земельних ділянках збудують 5-поверхівку. Зауважимо, що у головного архітектора Львова Юліана Чаплінського до цього проекту жодних зауважень не виникло. І це попри те, що виконком раніше вже розглядав питання будівництва саме цього будинку. Тоді рішення щодо спорудження будівлі не прийняли, бо міський голова Андрій Садовий заявляв, що новий будинок заблокує розвиток вітрів. Сьогодні ж на засіданні його не було і за рішення одразу проголосували. Адже Чаплінський заявив, що є експертний висновок, де вказано, що майбутній будинок не перекриє коридор розвиток вітрів.